Позов на півмільярда. Черговий політичний скандал у США. Конгресмен, задіяний у процедурі імпічменту, вимагає у суді 435 мільйонів доларів компенсації від телекомпанії CNN. Стверджує, що це провідне світове ЗМІ дезінформувало глядачів із приводу української справи. Про що йдеться? Дмитро Анопченко знає всі подробиці. Девін Нуньєс – ключовий республіканець у Конгресовому комітеті з розвідки. І якщо вся країна знає, що його очільник Адам Шиф – запеклий обвинувачувач Трампа, то Нуньєс, так би мовити, головний адвокат, який кожне слово свідків ставить під сумнів. Коли немає теорії змови, це так дивно для демократів. Тож треба Хантеру Байдену повістку надіслати. В основі всіх обвинувачень дивна вигадана версія, що президент США начебто вимагав від країни, якій він затримував військову допомогу, почати розслідування щодо Байдена. І ось CNN опублікувала сенсацію. Мовляв, конгресмен тому відстоює Трампа, що особисто нібито причетний до його брудних схем. І сам на прохання команди першої особи начебто шукав компромат на Байденів. Минулого грудня Девід Нуньєс, старший республіканець і головуючий на слуханнях щодо імпічменту, їздив до Відня і зустрічався з Віктором Шокіним. Тобто Девід Нуньєс на слуханнях каже, це божевілля стверджувати, що президент хотів, щоб Україна розслідувала справу Байдена, а прокурор, який у центрі цього конфлікту, так, зустрічається з Нуньєсом минулого грудня. Так, правильно. І здавалося, кар'єрі політика тепер настане кінець. До того ж, він витримував паузу і відмовився говорити з репортерами CNN, заявивши, не буде їм нічого коментувати, ані в цьому, ані в наступному житті. Але зараз відповів по-іншому, подав до суду позов на CNN на 435 мільйонів доларів за наклеп. Стверджує, що у 2018-му ані в Австрії, ані у Відні не був, та й взагалі з країни мало виїжджав. Був лише на Мальті та у Лівії у складі парламентських делегацій. Більше того, у позові стверджується, що начебто конгресмен Нуньєс із Шокіним взагалі незнайомий і не бачився. Для репутації телекомпанії це серйозний удар, а головне, цей позов дасть можливість іншим республіканцям і самому Дональду Трампу говорити «преса бреше, ось переконливий приклад», а відтак усе інше теж може бути неправдою. І такі заяви вже звучать. Наприклад, Нуньєс з'явився в мегапопулярному серед прихильників Трампа шоу «Шона Ханіті» на консервативному Fox News. Скільки разів і ви, Шон, і ваші глядачі це бачили? CNN ганяється за мною по Капітолію і завжди з якимось брудом, завжди з брехнею, завжди з фейк-ньюс. Це знову сталося, але вони перетнули межу, і я більше цього не терпітиму. У справі про імпічмент тим часом почався новий етап. Сьогодні слухання розпочалися у Конгресовому юридичному комітеті, який має підготувати проєкт резолюції про відсторонення Трампа від влади. Документ потім в залі на голосування поставлять. А комітет з розвідки, той самий, де і автор гучного позову, конгресмен Нуньєс працює, напередодні оприлюднив свій звіт, у якому президента звинувачують в перешкоджанні правосуддю, в залякуванні свідків і в тому, що він поставив свої власні інтереси вище державних і справді вимагав від України втрутитися в американські вибори. При цьому у доповіді спеціально підкреслюється, що Київ конгресмени не звинувачують і Україна не втратить міцну двопартійну конгресову підтримку. Є ще одна цитата. Конгресмени пишуть, що Трамп завдав шкоди відносинам Вашингтона із ключовим стратегічним партнером – Україною. Втім, із плином часу ця втрата буде компенсована. Білий Дім у відповідь заявляє, в тій доповіді немає жодного підтвердження провини президента. Але попри всю критику, у демократів вистачило голосів затвердити документ. І тепер цей звіт – офіційна частина доказів в українській справі. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».